Очисні споруди, котельні, освітянські та медичні заклади – всього 39 об'єктів в області, які цього року відновлять за кошти Державного фонду регіонального розвитку. На реалізацію проєктів краю виділено майже 100 мільйонів гривень. Для порівняння, торік було виділено 12 мільйонів. Хоч кошти з Державного фонду регіонального розвитку в область надійшли лише в серпні-вересні, однак поки що їх встигають освоїти. Включно до 28 жовтня на деяких об'єктах будуть проводити тендери щодо виконання робіт. Однак є такі проекти, що вже на завершенні. Практично в Байківцях вже 100% три об'єкти по енергозабезпеченню теж вже 100% будуть. Так що ми цього тижня десь в межах 5 об'єктів повинні завершити. Ну, я думаю, до кінця слідуючого тижня в нас буде в межах 10 об'єктів на завершенні. Профінансувати найповніше вдалося житлово-комунальне господарство, відновлення очисних споруд, заміна газового обладнання на твердопаливне, реконструкція водомереж. Через недопрацювання у документах і застарілі кошториси коштів не перепало на Підгаєцький район. Спортивна сфера також цього разу поза увагою. На сьогоднішній день в нас був один об'єкт – це лижеролерна траса. Але, знову ж таки, комісія порахувала за недоцільність. Я, в принципі, як член комісії, не мав права голосу, бо я був як зацікавлена особа. Але, чесно кажучи, я маю двояке відношення до лижеролерної траси. З одної сторони, я хотів би, щоб вона була завершена, там виділялася сума 20 мільйонів на цей рік, це раз. Але, по-друге, як самої одної нам лижеролерної траси не потрібно. Нам потрібний біатлонний комплекс в цілому. Нам потрібна траса, нам потрібне стрільбище, нам потрібні стадіони, нам потрібний гостиничний комплекс, нам потрібно в цілому. Ну, одна траса, вона абсолютно нічого не дасть. На сьогоднішній день навіть це саме стрільбище не відповідає міжнародним вимогам. І тому не можна так розривати його в різні. Зараз на 2016 рік з департаментом молоді і спорту ми плануємо використати на спорт і на біатлонну трасу, і на веслувальний канал. Загалом через відсутність в краї на наступний рік програми розвитку регіону, яку досі не затвердили депутати на сесії обласної ради, неможливо запатентувати проекти на 2016 рік. А щодо фінансування, комісія звертає увагу на різні фактори, зокрема й на кількість пропозицій.